людині пісні, якої співають мало чи не всі молоді люди, не тільки в Тернополі, не тільки в Україні. Людині, яка вже пройшла фестивалі і конкурси «Червону розу», «Тарас Бульба», «Пісенний ремішаз», «Романси Славутич», «Вітер зі сходу», «Доля» і так далі, і тому подібно. Можете уявити собі, скільки доріг уже ця людина проїхала. Лідеру легендарного тернопільського гурту «Нічлава Блюз», екс-учасник гурту «Скрябін», співавтор пісень «Мовчати», «Спи собі сама» і ті пісні, які ви чуєте у виконанні Тіни Карен, «Ніжно», «Не дощ», «Віра», «Надія», «Любов», «Шукай мене», «Закрила твої очі», у виконанні Тоні Матвієнко, а може ти, а я мавкою стала. Але саме цікавий був проєкт з Сашком Положинським і гуртом «Тартак», записані пісні, не кажучи нікому, «Мій лицарський хрест». І все це автор, композитор, виконавець найвідомішого молодіжного гімну «Сонце вставай» наш тернополянин Андрій Підлужний. Всіх з ним міста. Звісно, хотілося б сказати і висловити величезну подяку тим хлопцям, які є першими були встановлена зірка воїнам АТО. Одного з них я знав, який так само, як вже казалося у кліпі пісня «Не кажучи нікому», з Олександром Положинським. Це Віктор Горняк, який був талановитий фотограф. Він так само багато зробив для нашого міста і, знявшись випадково в кліпі, в той час, коли ще навіть ніхто з нас не знав, що буде війна, він зіграв роль вбитого повстанця. І так сталося доля жахливо, що він помер, загинув в мирний час фактично. Я хочу поклонити свою голову перед всіма воїнами, які віддали своє життя за наш добробут, за наших малесеньких дітей, за наших батьків, вшанувати їхню пам'ять. Подякувати всім, хто причетний і має відношення до сьогоднішньої події. Справді, мені дуже незвично, я один з наймолодших, хто справді отримує цю відзнаку. Я страшенно переживаю.